У відставку подає заступниця міністра закордонних справ пані Зеркаль, яку вже мало не пророкують нові президентки. Це людина, яка на собі витягнула всі міжнародні правові суди проти Росії. І уявіть собі, буквально декілька днів тому Україна у міжнародному суді ООН в Азії це не є трибунал, просто цей суд. В Гаазі розташований, виграла безпрецедентно виграла справу проти Росії, де суд не взяв до відома жоден аргумент Росії. Хоч хтось з українських чиновників, я вже мовчу про цього, президента привітав нас з успіхом, хоч хтось похвалився на весь світ, що ми зуміли в міжнародному суді ООН взути Росію, довести, поставити відкритий процес. На предмет двох статтів. фінансування тероризму, а це є чи не найстрашніша стаття міжнародного права, і знищення за, за ознакою національності в Криму. Ну, йде мова про геноцид проти кримських татар. Дві найстрашніші статті міжнародного права Україна могла виграти в суді, розпочати процес. Нашим як би морду хто заткав.